Будеш робити що? Вулкан. Вулкан. Зараз Кидати? Любчик кидає соду, у нас там оце. Ну, Денис, ідеш дивитись? Дивись. Один, два, три. Кидай. Багато, багато. Наш фіолетовий вулкан вибухає. Клас. На осік чи на алергіка? А візьми ложку, ложку тупо змочи, це ж у тебе в руках. Да. Змочи, прям всередину вулкан. О, бачиш, ще трошки є? Ще трошки соди. Клас. Тільки не капни. Клас. Ось експерименти в домашніх умовах. Так, зараз Любчик буде робити вулкан фіолетовий. Все, чекає. Ну що, давай починай. Та-да, мабуть, да, вони. Не підніметься, так? Дуже багато було. Так, да, вулкан залишився вибухати в лаві.